Вітаю, Одещина. Сьогодні ворог наніс ракетний удар з території тимчасово окупованого Криму береговим ракетним комплексом «Бастіон». Злітно-посадочна смуга аеропорту Одеса зазнала руйнації. Дякувати Богу, ніхто не постраждав. В області проводяться протидиверсійні заходи. Вони виконуються для того, щоб забезпечити максимальну безпеку мешканців Одещини на період подовженої комендантської години. Прошу віднести з розумінням. Бережіть себе, разом до перемоги. Слава Україні!